Допомога військовим наразі у пріоритеті громади. Кошти з бюджету Ужгорода передбачили на кілька відповідних програм на засіданні виконавчого комітету міської ради. Прийняли програму щодо підтримки наших військових частин, які розміщені саме в місті Ужгород. Це програма підтримки на 2 роки. Одна програма там 5 мільйонів, друга програма 9 мільйонів гривень для підтримки обороноздатності нашої країни. Наступним кроком це буде рішення сесії щодо затвердження таких проєктів, які ми сьогодні проголосували на засіданні виконавчого комітету. Відзвітували про виконання цільових програм за перше півріччя 2024 року. Також затвердили програму фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом на міських автобусних маршрутах загального користування в Ужгороді на 2025-2027 роки. Метою якої є відшкодування компенсаційних витрат перевізникам, що здійснюють пільгові перевезення певної категорії громадян. Стосується всіх пільговиків, які передбачені, які мають такі пільги відповідно до законодавства України. Відповідно до цієї програми для відшкодування вартості триває оновлення даних і наповнення реєстру, відповідно до якого буде видана картка ужгородця для безоплатного переїзду і компенсована вартість такого проїзду. Станом на сьогодні до нас звернулися біля 8 тисяч ужгородців, громадян. Але ця цифра не остаточна і чекаємо ще звернень. Звертатися за отриманням картки ужгородця можна в Центр надання адміністративних послуг станом на сьогодні. Буде ще розвинуті декілька пунктів прийому заяв і всіх громадян буде повідомлено. Для того, щоб отримати картку ужгородця, необхідно при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку роблять на місці, а також документ, який підтверджує саму пільгу. Окрема увага на засіданні благоустрою міста надали низку паспортів, відкритих літніх майданчиків та розміщення 6 контейнерних майданчиків для збирання твердих побутових відходів у місті, а також дозволів на розміщення зовнішньої реклами та проведення робіт з порушенням цілісності. Розглянули на завершення блок майнових питань, зокрема щодо приватизації найму житла та квартирного обліку.